Саме так, за будь-якої погоди, проходить кожен ранок цієї маленької, тендітної, але дуже сильної жінки. А що в ній цікавого та чим вона особлива, я вам сьогодні спробую розповісти. Я до вас і сама, я сюрпризом. Не заходь. З сюрпризом. Доброго дня. Це мій тато. Ви вітаєте мене? Да, Романе, привіт. Сумлінну вашу працю. Дуже дякую, що ви така у нас є чудова жінка. Дякуючи вам, не одне життя збережене. Це допомога у 2014 році дуже сильно згуртувалися, прийняли правильне рішення. Дуже велику таку працю зробили, бо без вас ми ніхто. Це і продукти, це і... Так, це тисячі людей, які, знаєш, моє було завдання організувати місце, знайти і доставити вам, налагодити все. А це тисячі людей, які живуть в Макарівському районі і в інших районах і областях України. Робили свій внесок в нашу спільну перемогу, яка обов'язково буде. Без цього не. Добре, тоді запрошую, Ромчик, на чай вас. Будь ласка, Дякую. заходьте. Оксана, а як оце у вас в повсякденному житті? А як? Ну, ти маєш що на увазі? Що як Ну, і вдома я йду на роботу, сімейні? Як? Ну ось так вранці встаю, готую сніданок. І сьогодні ви в мене в гостях, зараз я зроблю оладі, буду вас пригощати. Так зранку готую сніданок для своєї родини і потім біжу по справах, які стосуються вас, захисників України. Саме сюди кожного ранку поспішає на роботу Оксана Миколаївна Герасименко. Саме сюди звертаються люди, які потребують її підтримки та допомоги. І саме тут збирається та комплектується допомога військовим АТО та пораненим у шпиталі. А ваша допомога спрямована воїнам Макарівського району чи загалом військовослужбовцям? Ну, коли почалася війна, то безпосередньо наш Макарівський район мобілізувався для того, щоб допомогти тим, хто пішов саме з нашого району. Але зараз більше йде допомога там, добровольчим, плюс до наших військових, і приєдналися допомога для добровольчих батальйонів, які не підпорядковані Збройним силам України. Яку саме допомогу ви постачаєте в зону АТО? Ну, якщо говорити там 14-15 роки, то це було все. Від їжі, там, серветок до самих таких тактичних речей, як прилади нічного бачення, біноклі, генератори, прицели, різні речі. Даже всього не можу сказати. Зараз це більш тактичні речі. Це біноклі, прилади нічного бачення, прицели. Тобто те, що потрібно безпосередньо для того, щоб краще бачити ворога і бути самому в безпеці за допомогою цих приладів. Чи бували якісь непередбачувані ситуації під час ваших поїздок? Непередбачувані. Ну, там взагалі щось передбачить дуже складно. І мінялися маршрути, в залежності від того, куди ми їхали, які дії відбувалися. Там, і приходилося ночувати там, в самих таких місцях, тому що далі їхати неможливо було вночі. Там вночі заставали нас. Там все непередбачувано на війні. Оксана Миколаївна, чи можете ви сказати, в яких місцях ви побували? Ну, я приїхала всю Донецьку і Луганську області. В Донецькій області я була в 30 містах. Чи є люди, які від самого початку постійно постачають якусь допомогу, приносять якісь речі, чи були якісь цікаві випадки? Ну так, звичайно. Ось у нас є там жіночка в селі Забуяння, Козаченко Валентина. Вона вже на протязі 3,5 років
щозими передає шкарпетки. Вже вона зв'язала їх більше сотні. Люди приносять різну допомогу, але чи траплявся у вас такий випадок, який запам'ятався вам найбільше? От що, можливо, такого цікавого принесли, чи, можливо, вам запам'яталась саме людина, яка це принесла? Сама перша жіночка, така вже, їй було близько 80 років, вона перша прийшла, принесла ту банку помідорів і дуже плакала, говорила, що це все, що вона може, чим вона може допомогти, і вона це робить. І ще в нас є такий чоловік із Почепина, Вареник Валентин. Він щомісяця приносить від своєї пенсії 10 гривень. Щомісяця на протязі цих більше 3 років. Ні одного місяця він ще не пропустив. Тобто це його такий внесок в нашу спільну перемогу. Якій допомозі найбільше радіють воїни? Ну, знаєте, воїни, для них саме важливе – це увага. Про те, що ми пам'ятаємо. Їм навіть зараз не важливо, що ми їм привеземо. Хоча ми веземо завжди ті речі, які вони замовляли. Для них важливо те, що ми про них пам'ятаємо, що є люди в районі, якщо ми їдемо до Макарівців, які знають про те, що вони там, турбуються про них, думають. І дуже радують їх це дитячі малюнки і листи. Дивлячись на той малюнок, чи лист дитячий, воїни зразу дають відповідь на всі запитання, які ставлять люди, чому ти там воюєш. Він воює там заради тих дітей, які знаходяться на мирній Україні. Оксано Миколаївно, чи можете ви підрахувати, скільки разів ви їздили в зону АТО? Ну, знаєте, ніколи не задавала собі такого запитання, скільки раз. Але ось буквально місяць назад, коли ми збиралися в чергову поїздку, до мене підійшла моя свекруха і сказала: Оксана, це твоя 39-та поїздка в зону бойових дій. Я так подумала, що тим людям, які моїм близьким, їм дуже хвилюючий цей момент, коли я їду туди, і вони ведуть такий облік. Через то сьогодні я знаю, що це була 39-та поїздка. І їх буде стільки, скільки буде потрібно допомоги нашим воїнам. Тато, ти навіть не уявляєш, де ми вчора були. Ми вчора з Оксаною Миколаївною їздили у військовий шпиталь і в реабілітаційний центр. Оксана Миколаївна, зазвичай, де ви берете транспорт? Адже вчора його надав керівник відділу освіти, молоді та спорту Володимир Миколайович Тарнавський. Ну, зазвичай я їжджу на своєму автомобілі. У мене є машина така маленька, робоча, яка разом зі мною забезпечує всіх наших військових, яка перевозила вже багато і посилок, і різних речей. І, взагалі по життю розраховую на себе. В крайніх випадках вже прошу когось. От як в даний момент було багато людей, їхали артисти, то тоді я звертаюся або до адміністрації, або переважно транспорт надає відділ освіти, за що їм велика вдячність. В нашому селі новина зацвіла в лозі калина. Саме так починається наша поїздка до військового шпиталю. Дівчатка, колектив Берегиня їздили по всіх фронтових доріжках, де є наші бойові бригади, де служите ви, хлопці, для того, щоб подарувати вам частину такого свого дому, своєї душі. Кожна людина, коли почалася війна в нашій країні, щось своє вносить в нашу спільну перемогу. От ці прекрасні артисти, в них є такий талант, вони здобувають перемогу, мир, несучи такий талант, таке добро, яке є всередині, для того, щоб
ви, наші воїни, мужні, відчули підтримку всього українського народу. Оксано Миколаївно, ми вже знаємо, що за вами закріплене це відділення. Скажіть, з якими емоціями ви сюди приїжджаєте та як вас тут зустрічають? Да, ми самі закріпили за собою це відділення, тому що воно закритого типу і хлопці не можуть вийти на вулицю для того, щоб щось домашнє собі купити чи взагалі купити. То ми вирішили, що будемо щоп'ятниці приїздити і привозити домашні страви цим хлопцям, які проходять тут лікування після контузії. І вже на протязі 3 років ми це робимо. І цвітуть знов макарівські вишні, райські яблуні дивні та пишні, і згорають у свічках каштани, що живою водою на рани. Це містечко на березі річки, наче спалах чарівних стожарів, гріє душу, як полум'я свічки, називається просто Макарів. Я знаю, що ви були з Оксаною Миколаївною в зоні АТО. Опишіть її, яка вона там. Така ж, як і тут, мужня жінка, порядна, чесна. І багатьом нашим чоловікам треба брати з неї приклад. Тоді побудуємо справжню Україну, багату, заможну, демократичну. Оксано Миколаївно, де ви берете сили, щоб побороти те хвилювання, яке виникає, коли ви заходите в це відділення? Я йду до самих важливих людей на землі сьогодні для України, це наших воїнів, тому ради них я готова. Я їду на фронт, везу такі самі концерти, смаколики і інші речі і на фронт, тому що завдяки цим людям в моєму домі мир. Тому немає ніяких хвилювань, є тільки радість, що я можу щось зробити для цих людей, які ціною свого життя і здоров'я забезпечують мир у нашому домі. Проста людина. З іншого боку, хочу сказати, що якщо є, скажімо, завдання, в кавичках, допомогти людині, то я уверен, що пані Оксана і не тільки міста, і гори візьме, там підніметься і там прапор поставить, тому що на кону душа людини і судьба людини. То вона своїх цілей може домагатися, але все це в такому руслі позитиву, в руслі вирішення проблеми, а не створення проблеми. Чи траплялися якісь непередбачувані ситуації під час перебування в АТО? Траплялися. Був випадок, коли ми співали концерт і почався обстріл. Нам дали сигнал, що потрібно звідси їхати, збирати свої колонки, мікрофони, абсолютно все, що ми приїхали, грузитися в наш бус і тікати. Оксана Миколаївна дуже спритно на це відреагувала, в нас всіх попакувала у цей наш бус з апаратурою, нам допомогла. Це якось сталося так моментально, але вона великий молодець. Вона не загубилася, не розгубилася в цій ситуації. І заради нашої безпеки, звісно. Вона зробила все, щоб ми цілі доїхали вже до Києва назад додому. Ми вчора спостерігали, як ви спілкувалися з пораненими воїнами. Я знаю, що у вас в шпиталі трапилась дуже цікава зустріч, пов'язана з вашим полоном. Чи можете ви про це трішки розказати? Так, коли я була в полоні, там зі мною були 211 наших хлопців. Їжу приносили наші хлопці мені. Тобто вони десь ходили її брали там на кухню з конвоїрами, вони їх водили, приносили цю їжу і військові вже заносили мені цю мисочку. І кожного дня до мене заходив
один і той самий хлопець. Його звали Валерій, прізвище його Шмігельський. От, за допомогою його я передала декілька там записок, попередили хлопців, щоб не виходили на зв'язок, до яких я їхала. Бо коли я попала, то в мене були телефони цих хлопців, я боялася, що їм позвонять і виманять їх, і що від мене щось будуть передавати, і таким чином нанесу шкоду цим хлопцям. Тому перші дні моє було завдання це передати записку на мирну територію, щоб попередити, щоб ці хлопці не постраждали. І мені це вдалося через Валеру. Валера ремонтував комп'ютери цим балбесам. Вони не тільки зрадники своєї батьківщини України, ще й не здібні там до якісь інформаційної технології. От наші полонені там виконували деяку роботу, яку на них не вистачало мозгів. Валера мав справу з комп'ютерами, він написав листа моїй подрузі, я записала йому на листочку, що передати і кому. І тоді вже волонтери обдзвонили хлопців, попередили їх, щоб від мого імені ні з ким не йшли на контакт. Ну і я вже тоді, мені стало легше набагато, я вже подумала, вже скільки я тут буду, стільки буду. І ось щодня заходить цей Валера, говорити там особо не можна було. Він віддавав мені їжу, уходив. Ось, і потім через 60 днів нас перевезли в інше місце, хлопці залишилося. Як я вже пізніше зрозуміла, Валерія поміняли раніше за мене. От, потім він приєднався до мене в Фейсбуці, в друзі. І ось одного разу ми приїжджаємо в шпиталь, привозимо п'ятниця, як завжди, приїжджаємо, привозимо страви домашні. І хлопці ж приходять, сідають за стіл, і я дивлюся Валера. Він далі вернувся слухати. Да. І я кажу, Валера, що ти тут робиш? А це ж психіатричне відділення, там, контузії, взагалі, які зв'язані з психологічними розладами. І він такий сидить, просто я його не впізнала, він просто, можливо, там якийсь препаратів, там, можливо, і подавлений. Він такий, Валера, кажу, що ти? Кажу, бачиш, Валера, то ти мені приносив їжу, а зараз я принесла тобі. Він каже, да, Оксана. Скільки часу ви перебували в полоні? Я була 60 днів там. Чи траплялися у вас змови передати вісточку про себе близьким? Ось через Валерія, да, один раз. То сама така важлива інформація, яку мені потрібно передати було, і я її передала. Все інше я вже думала, якщо в мене така доля загинуть за Україну, значить так і буде. Хто допоміг вам повернутися? Взагалі цих людей, наскільки я знаю, можливо, ще й багато яких я не знаю, їх взагалі більше 50 це тих, кого я знаю, допомагали. Вели переговори, і батальйони, і бригади вели безпосередньо там переговори. І навіть був такий випадок, що батальйон Донбас, по-моєму, вони робили обмін між собою. Там швидше можна було між собою зробити обмін, чи на рівні держави. Передавалися списки на ту сторону, кого наші хочуть забрати, а ті передавали на нашу, і там таким чином. І от батальйон Донбас видвинув такий ультиматум, що вони перекривають трасу, оце, що йде Маріуполь, Новоазовськ. І ніякі продукти не будуть туди з нашої сторони. Да, якщо вони не відпустять, там було, по-моєму, 98 хлопців їхніх полонених. І я знаю людей, які включили мене в той список для того, щоб звільнити. Що допомогло вам пережити всі ці події?
Ну, я знаю, моя сила в любові. Я люблю свою країну. Я люблю свою родину, свій дім, свою Україну, свою землю, своїх захисників. І це дає мені силу, любов до своєї батьківщини. Ще довго вони сиділи, розмовляли, згадували про бойові місця, побратимів і мріяли про те, як настане мир. Я не хочу війни, і соловейко стихає. Я не хочу війни, і вже пісні немає. Не чутно ласкавого поклику тата, який одягнув форму солдата. Я не хочу війни. Зупиніться, панове, благаю. Я не хочу війни, нехай пісня гучніше лунає.